Лікар відділення трансплантації Антон Кувайцев оглядає пацієнта. Два тижні тому Юрію пересадили нирку. Ніяких зауважень поки немає. У жителя Рівненщини виявили полікістоз обох нирок, тому і потрібна була трансплантація. Видалили праву нирку, вона була велика, важила 7 кілограм 400 грам. Прижилося ніби нормально, зразу з першого дня почала працювати. Зараз почуваю себе нормально. Юрію пощастило, кажуть лікарі, свою нирку йому віддала дружина. В країні вже, слава Богу, появилася така справа, як трансплантація, що, можливо, людям дається якийсь шанс, щоб пожити для себе, для дітей, для внуків, для батьків. Проте більшість хворих змушені чекати на донорський орган, часом навіть по кілька років. З 2019-го в Україні дозволили пересадку від посмертних донорів. Половина трансплантації в Волинській обласній лікарні – саме такі. Найбільша кількість людей, які потребують трансплантації – це нирки, печінка, підшлункова, легені, серце. Це все в нас в країні робиться. Щоб пересадити орган від посмертного донора, потрібна згода його родичів, або сама людина мала погодити це при житті. Посмертним донором можна стати лише після діагностики смерті мозку. Тобто смерть вдома вона не рахується. Це потрібно бути в клініці, де лікарі встановлюють діагноз смерті мозку. Це може бути після інсульту, тобто крововиливу в мозок, або після масивної травми голови, після ДТП. Тобто, коли мозок вже мертвий, але органи ще працюють за рахунок апаратури. Лікар-хірург Ерік Свіржевський прийшов у центр трансплантації, щоб написати пожиттєву згоду на посмертне донорство. Я вибираю, які органи я хочу пожертвувати. Далі. Да, і в кожному полі або так, або ні. Серце, легені. Навіть після смерті зможу послужити своїм пацієнтам, це є дуже, як на мене, плюс і позитивно. Адже коли вже діагностована смерть мозку, по суті, моє тіло вже є, мені не для чого, адже я помер. Більше десятка згод лише за кілька тижнів люди написали після посту луцької журналістки Івани Рудишин. Вона й сама готова стати донором. Прижиттєва згода на посмертне донорство не означає автоматично так, що я помру і стану донором. Для цього треба дуже багато нюансів, щоб зорі відповідно зійшлися. Моя прижиттєва згода, раптом би зі мною щось сталося, могла би зняти великий тягар з плечей моїх родичів. Важко людям, напевно, приймати рішення складне за своїх рідних. Лише у Волинській обласній клінічній лікарні на донорські органи очікують 60 людей. Загалом в Україні таких близько 5 тисяч. Їхні органи не працюють. І, грубо кажучи, вони кожного дня просинаються і не знають, там, чи доживуть до вечора. І в них надія саме на трупну трансплантацію, особливо, якщо немає родичів, які погоджуються чи які підходять. Один трупний донор може врятувати від 2 до 8 життів і більше. В Україні написати пожиттєву згоду на посмертне донорство мають право лише повнолітні дієздатні громадяни. Відмовитися можуть будь-коли, як і наново підписати документ. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.